Але не тільки грішми і нерухомістю живуть люди. Існують і високі почуття. Існує поезія. Зоря з німої вишини струмить потоки срібні. Щоб досягли землі вони, мільйони літ потрібні. Це вірш Міхая Емінеску, класика румунської літератури, який, до речі, жив і навчався в Чернівцях і чудово володів українською мовою. І виявляється, Емінеску залишив наступників не тільки в румунській літературі, але й на рідній Буковині. Бо натхнені його прикладом буковинці добувають довідки про румунське походження, отримують румунські паспорти і живуть на дві країни. Для чого? Для чого? Мабуть, хочуть зробити внесок до румунської літератури, як Емінеску. Подвійне громадянство – не проблема. Клятву держава, я зберу клятву, то зря подаєш документи. Присяга вірності чужій державі – залюбки. Україна не може надати мені достойного, сказати, майбутнього. І це не про російський схід, це захід України. Напевно, вже кожен другий, третій має румунські паспорти. Де кажуть і не чули, що таке сепаратизм. Будьмо всі разом. Що з нелюбом зав'язали красний світ дівчині. Буковина. Менш як 80 років тому ці території ще належали Румунському королівству. А вже у 40-х ця земля війшла до складу Української РСР. І все б нічого, однак після вторгнення російської армії в Крим частина українців занепокоїлась. Чи не пред'явить і Румунія претензій до України? Румунія заінтересована нам, потеряла Буковину, щоб весь насталки, що 75 років назад, 1940-му, потеряли Буковину. Румуни дають паспорта, хотять взяти Буковину. Румуни, в свою чергу, заспокоїли, хвилюватись сусідам не слід. Звідки лясю цей страж іде? Той, хто приумножує ті от слухи, це є ворог українського народу. Та навчені гірким досвідом сусідства з Росією, ми вирішили перевірити все особисто. Отож, пункт нашого призначення – Чернівці. Після розпаду Югославії, найбільшої держави на Балканах, цей статус перейшов до Румунії. І румунам дуже хочеться, щоб їх було якомога більше. Тут не приховують, ще у 2000-х Бухарест став робити все для повернення своїх громадян в лоно історичної батьківщини. Для початку – максимально спростивши процедуру видачі паспортів. Румунський уряд ніколи не фішував, що він це так робить агресивно і багато. Кожен другий, третій має румунські паспорти. Для того, щоб отримати документ, треба лише довести своє румунське коріння, представивши свідоцтво про народження бабусі або дідуся. Ніж українець, ніж російський. По-румунськи можна говорити. Здавалося б, така турбота уряду про громадян нічого, крім поваги, викликати не може. Та в бочку меда традиційно ложкою дьогтю закралося маленьке але. Конституція України подвійне громадянство категорично забороняє. Між тим документами, що засвідчують приналежність до Великого Румунського братства, хизується усе більше людей, що мають таке ж відношення до Румунії, як до турків, найвидатніший комбінатор усіх часів. Мій папа був турецько-подданий. А офіційний Бухарест часто уже навіть не повідомляє українську сторону, скільки її громадян присягнуло на вірність сусідній державі. Десь років 4-5 приходили такі списки, що отримав, наприклад, Іванов чи Петров отримав громадянство Румунії. Вже років 4-5 не приходить така інформація. Відтак в Україні можна знайти цілі населені пункти, громадяни яких фактично офіційно є громадянами омріяного ЄС. У так званих румунських селах на Буковині мало не кожен другий мешканець – власник двох паспортів. Усі надписи тут дублюються румунською, саме румунською викладають у школах та спілкуються між собою. Тут не багато румунів, тут усі румуни. Про Україну тут нагадують лише поодинокі вивіски, та й то не всюди. А чуючи українську, місцеві відверто дивуються. Це ж вони румунські. Ні, румунською не багато. Ні. Новенький Аусвайс з гербом Румунії незабаром в кишеню планує покласти і чернівчанка Інна. Отримавши від нас обіцянку не показувати обличчя, озвучує найголовніший мотив. Для неї це путівка у нове життя, можливість жити чи принаймні заробляти у Євросоюзі. Я не бачу перспективи в своїй теперішній праці, а отримавши закордонний румунський паспорт, я зможу вільно працювати за кордоном. І це, звичайно ж, набагато краще і престижніше, ніж працювати тут. Експерти підтверджують, не маючи змоги достойно існувати у власній країні, присягнути на вірність іншій державі ладні десятки тисяч людей.
Дома нема роботи. От в чому біда. А якщо є робота, то за ці гроші прожити практично неможливо. От тому і беруть і їдуть за кордон. Однак, невже зрадити батьківщину за процедурою справді так просто? Не знаю. Це не до мене. Потрапити на прийом до румунського консула з цим питанням нам не вдалося. Та навколо самого консульства створено цілу інфраструктуру зі сприяння видачі паспортів. На інтернет-форумах пишуть, що список необхідних документів для отримання румунського паспорта та безкоштовні консультації можна отримати прямо навпроти румунського консульства. Зараз перевіримо, чи це так. Отож, ідемо до маленької турфірми. Тут нас одразу запевняють, навіть якщо нема документів, що підтверджують наявність румунських предків, це не складе жодних проблем. А якщо вони не були румуни? Ну, якщо вони жили на території Чернівців чи румунських районів, давайте хочеш давати. Чернівці були румуни. Отож, треба лише наявність родичів, що колись мешкали у Чернівецькій області. Проте, виявляється, без цього також можна з легкістю обійтися. За 3,5 сотні євро спритні ділки, які крутяться навколо дипломатичної установи, у найкоротші терміни обіцяють знайти у вашому генеалогічному дереві наявність румунської бабусі або дідуся. Ці дані до Саркового на Буковині були записані в церковних книжках. Бухарест не може перевірити церковні книжки до Саркового. Після Саркового, як тут був Совєтський Союз, дані записували з реєстра. А далі все просто. Якщо Бухарест документи приймає, то навіть мови знати не треба. Достатньо вивчити лише 18 слів присяги на вірність Румунії. І вуаля. Я десь 10-15 чоловік за неділю, займаюся цим пару років. Документи приймають. Коли вийдете на подачу, там буде 100 чоловік, що подають. 80, 120, 200. Бус наш буде повний. 7-6 чоловік, що подають. Ти клятву треба знати. Не знаєш клятву, то зря подаєш документи. Правоохоронці ж сумнівні діяння ділків втручатися не бажають. Мовляв, вирішити проблему все одно не дає змоги недосконалий український закон. Відтак, лишається лише спостерігати, як румунська спільнота розростається, наче на дріжджах. У нас немає жодного українця там примаря, а тут кожен третій депутат обласної ради румун. Що, на думку противників такої толерантної міграційної політики румунського уряду, може нести в собі цілу низку потенційних загроз. Якщо знайдеться потужна партія, така, наприклад, як в них є там Романія Маря, яка досі не покинула своїх поглядів на Буковину, і появиться така партія, зорганізує то щось, створить автономію і відразу попросять вести війська НАТО для того, щоб захистити нібито їхніх громадян. Однак румуни наполягають. В українців нема жодних причин для тривоги. Румуні не має ніяких тотальних територіальних претензій до України. Ні зараз, ні в майбутньому. Дорогі друзі, що вам іще потрібно? Які іще повинні бути іще докази цього? Ми віримо і просто нагадуємо українській владі, зайняті війною на Сході. Народна мудрість говорить, незайвим буває подмухати і на воду, якщо колись вже опікся на молоці. Будьмо всі разом